Савайл Анатолій запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник і думаєте, яка присоска найкраща для плитки, то я вам доведу, що найкраща це Raimondi, присоски Raimondi і помпові старого зразка в старому кейсі РВ-175, нового зразка в новому кейсі, хоча вони однакові. Звісно, нові присоски двійні Бівентоза, традиційна Медуза. По моїм тестам, випробуванням на YouTube показали, що це найкращі присоски. В тому числі вони і по надійності себе найкраще зарекомендували. Але саме головне, якщо ви не тримаєте зброю, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!